Послання 512 до відступників католицької церкви. Обезчестіть закони моєї церкви, і ви будете покарані. П'ятниця, 3 серпня 2012 року Божого, 16:45. Моя ніжно улюблена дочко, земля незабаром тремтітиме, коли гнів мого Отця вилється на ті народи, які кидають виклик законам мого Отця. Не буде виявлено жодного співчуття, бо його терпеливість випробувана до межі. Їхні гріхи включають аборти, вбивства, закони, які намагаються підважити християнство, одностатеві шлюби і поклоніння фальшивим богам. Також такі відступники є і всередині моєї церкви, які погрожують відректися від мене. Коли вони намагаються віддалитись від моєї церкви і творити нові закони, які суперечать моїй святій волі, то вони відрікаються від мене. Я відкидаю їх зараз через їхню невірність. Їхні спроби ввести нові закони, засновані на гріху гордині, пожадливості і світських амбіціях, не будуть терпимі мною. Чи вони думали, що їм буде дозволено віддалити Божих дітей від моєї церкви на землі, і вони уникнуть руки мого Отця? Чи вони думали, що вони є вищими за закони Бога? Вони не люблять Бога. Вони люблять лише самих себе. Через брак смирення, їхнє публічне відкидання законів католицької церкви є огидою для мене. Їхні ганебні вимоги, через які вони намагаються змусити мою церкву прийняти закони, які ображають мене, свідчать про те, що вони віддалися темряві. Їхні релігійні обіти є безглуздими. Їхня присяга почитання і послуху моїй церкві була зламана. Поки вони не розкаються і не повернуться до мого тіла, моєї церкви на землі, вони не мають права називати себе слугами моєї церкви. Ви були попереджені. Я вкину вас у пустелю. Обезчестіть закони моєї церкви, і ви будете покарані. Ваш Ісус.